пережили окупацію. Мародерство. Это Херсонская область. Это освободители наши действуют так. Грабители и сволочи. Фашисты настоящие. Потрощені домівки та зруйновані життя. Так виглядає руський мир. Березень 2022-го для мешканців Бобрового кута став випробуванням. Пані Марина згадує часи окупації із жахом. Каже, росіяни трощили все навколо. Потім почали забирати худобу в людей. Прямо прийшли, забрали, погрузили, зарізали і приходять до нас. До дідушки. Дідушка, у вас шумпура є на шашлики. Ще чого? Ще шумпурами не давали. Потім почали віджимати машини у людей. Коли почалися постійні обстріли та запеклі бої за визволення села, пані Марина з чоловіком виїхали до Херсону. Повернулися вже після деокупації. Нам зателефонували, орки пішли, а не вірилося. Утім, ділиться, побачене шокувало. Ось посічені стіни, осколки. У мене на дивані навіть три осколки. Два я витягла, один так і лежить, бо нема, він туди упав. То якби ми тут були, звичайно, нас би тут не було. До ремонту будинок пані Марини було не впізнати. Посічені снарядами стіни, побитий дах та вибиті вікна. Зруйнований двір. Нині бригади Дніпропетровщини відремонтували домівку. Жінка не натішиться, що зустрічатиме зиму у затишному помешканні. Були комісії, одна, і друга, і третя, і фотографували, і описували, і вікна ті міряли, приходили. Ну, якось не вірила, що це буде відновлено. 11 днів вони тут були, і ми як одна сім'я стали. От у сусіда та хатину бачили б ви його до того. А подивіться, яка як лялечка зараз. Та і я, подивіться, який гарний зараз будинок. 15 регіонів України допомагають Херсонщині у відновленні домівок. Серед них і Дніпропетровщина. Окрім села, Бобровий кут підтримує і жителів Ольгине та Старосілля, каже начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Бригада від нашого регіону відремонтувала вже 45 будинків, ще 51 дім в роботі. На наступному етапі плануємо відбудову вщент знищених осель та соціальної інфраструктури, старостату, амбулаторії, доріг. Усе за проєктом «Пліч-опліч», який ініціював президент України, аби показати єдність та силу нашого народу. Світлана Пархомук, Альбіна Гриненко та Юлія Карнаух. Open News, телеканал «Відкритий».